Привіт! Хочу показати я свій заказ, який прийшов мені з магазину «Милоопт». Було упаковано в такій коробочці. От попередню я відкрила скотч. От. Тепер давайте подивимося, що там всередині. Зверху у нас є накладна, вказано з переліком товару, який я заказала. Також вказано, за минулий заказ мені не положили, не було в наявності коробочки. Ось мені казали, що мені положили вже ці горфокоробочки. Так, є дві коробочки. Велике дякую, що не забули. Так, тепер подивимося, що там ще всередині у нас. Це я заказала пакети, крафт-пакети. Я сюди пакую мило. Вони мені зручні, я завжди заказую їх. Ось вони хорошого розміру. Можна їх меншими робити, якщо декілька кусочків такі великі. Можна гарно оформляти. Зручні. Я заказую зразу багато. І мені їх надовго вистачає. Так. Також це масло Бабасу. Так, 25 грам. Вказано термін придатності, країна виробник. Ось. Далі. Кокосове масло. Воно прийшло упаковано в такій тарі пластиковій. Додатково закрите скотчем, щоб не відкривалось. Також тут вказано термін придатності, країна виробник і вага. Ось і це картонка, подаруночок від Милоопт. Це такий магніт на холодильник. Дякую, в мене вже їх декілька, колекція збирається. І що тут у нас? А тут у нас такі дві піпетки я заказала, щоб було зручно масло набирати. Ось такий заказ мені прийшов з магазину Милоопт. Я задоволена заказом, заказ приходить швидко і заказую новою почтою, що дуже зручно. Все, всім пока! Дякую.